Граната для мэра. Сегодня утром черкасский градоначальник обнаружил в своем почтовом ящике гранату F1. Правда, без запала, но с запиской. О находке Анатолий Бондаренко сообщил в полицию. Случившееся журналистам комментировать отказался, как и содержание письма. Кто подбросил гранату в почтовый ящик, правоохранители сейчас выясняют. Корпус від гранати F1, він вже був ржавий. В корпусі знаходилася записка з погрозами в адресу міського голови. Погрози, як мені сказали, відносяться до його обов'язків. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, це погроза службовій особі, погроза насильством.